Місто Малинщина Житомирщині напередодні лишилося без опалення. Товариство «Житомиргаз» припинило постачати газ у котельні, внаслідок чого без тепла залишилися 3 дитячі садочки, 2 школи та центр дитячо-юнацької творчості. Причина так і не було підтверджено – надання ліміцій від газорозподільчої компанії «Укртрансгаз». Попри те, що розрахунки із постачальником компанії «Енергія України» провели вчасно і у повному обсязі. На засіданні міської комісії ситуацію визнали надзвичайною і надіслали звернення до обласної ради Житомирщини, адміністрації та прокуратури. Якщо опалення не поновлять, дошкільнят планують перевести в інші садочки, а школи тимчасово закрити.